9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики атакували позиції Збройних сил з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і іншої стрілецької зброї. Загалом за добу 9 ворожих обстрілів. Також окупанти накривали вогнем опорні пункти неподалік Лебединського, Новолуганського, Троїцького та Оріхового. Більше про ситуацію на фронті розкаже Ігор Левинок. Він побував у Зайцевому. Морозний і сонячний ранок. Селище Зайцеве на межі з окупованою Горлівкою. Періодично кришталеве повітря пронизують кулеметні черги. Ворог не припиняє відкривати вогонь. Попри те, що дуже багато місцевих мешканців зараз на вулиці, вони там пораються по своєму господарству. Ну, але такі умови війни. В частині селища, яку контролюють українські військові, залишилося зо півтори сотні мирних жителів. Люди прагнуть до миру, втім тиші і спокою тут не було і нема. В супроводі армійців ми вирушаємо на нульові позиції. На відкритій місцевості посеред снігів солдати нам порадили не випробовувати зір ворожих стрільців. Доволі часто йдуть провокації, працюють снайперські групи. Скажіть, будь ласка, ну... Приходу. Отака тут буденність, кажуть бійці. Нещодавно один з побратимів не вберігся, загинув. Ворог зовсім близько, навіть в окопах слід пригинатися. Пересуваємося на присідки, бо тут інакше не можна. Кілька хвилин назад ви чули вибух, це був підствольний гранатомет в нашу сторону. Дуже підступна тактика. Виманити, людина вилазить подивитися, і снайпер тим часом може поцілити, тому треба бути завжди на чеку. Та хлопці кажуть, якщо бойовики дуже дошкуляють, вони не мовчать. І на тому боці теж є втрати. Два тижні чи три тижні назад були такі хороші потері в них там. Ми їм там трошки дали. Ну і вчора теж у них потері були там по-любому. Просто що не до нас не доносять, ми то знаємо свою інформацію, те, що ми бачимо на власні очі. Часто ворог вдається до ганебної тактики. Кидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Україна домовляється про три нові ділянки розведення сил. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк в інтерв'ю Радіо Свобода. Йдеться про залізничний міст в районі Станиці Луганської, Новоселівку-Другу та пункт пропуску Гнутове. Утім, коли відбудеться черговий етап розведення, та чи відбудеться він взагалі, наразі невідомо. Спершу це мають обговорити у Мінську, зазначив урядовець. Нацгвардія і поліція розпочали цілодобове патрулювання у Мукачеві на прохання тамтешньої влади. Нагадаю, минулої п'ятниці там сталася стрілянина, двох чоловіків поранено. Напередодні на Закарпатті під час спецоперації затримали 7 членів банди. Їх підозрюють у перестрілці на вулицях міста. Підозрювані їхали 2 автівками. Біля посту Нижні Ворота їх зупинили правоохоронці. Чоловіки чинили опір, їх зрештою затримали. Ніхто не постраждав. Транспорт та зброю вилучили. В українця виявили коронавірус. Чоловік перебуває на борту лайнера «Diamond Princess», що стоїть на карантині біля берегів Японії. У світі стрімко зростає кількість померлих від цієї недуги. Їх уже 910, заражених понад 40 тисяч. Докладніше в нашому матеріалі. На борту круїзного лайнера «Diamond Princess», який стоїть на карантині поблизу японської Йокогами, ще 6 людей заразилися новим коронавірусом. Загалом кількість тих, хто підхопив інфекцію на кораблі, сягнула 70. Серед них 5 членів екіпажу – 1 українець і 4 філіппінці. Нагадаю, на лайнері близько 3700 людей. Громадян України серед них 25. Судно перебуватиме на карантині не менше як 2 тижні. Побільшало хворих на вірус нового типу і в Європі. В Іспанії зафіксували 2
другий випадок зараження у громадянина Великої Британії на Майорці. Окрім того, в самому Сполученому Королівстві кількість заражених коронавірусом досягла 4 осіб. Тим часом у Піднебесній вірусу присвоїли тимчасову назву – абревіатуру NCP. Розшифровується як пневмонія, викликана новим різновидом коронавірусу. Тамтешні медики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше винайти вакцину проти захворювання. До речі, тому, хто зробить це першим, відомий китайський актор Джекі Чан пообіцяв 1 мільйон юанів грошової винагороди. Це близько 197 тисяч доларів. Тим часом влада Китаю заявила, що виділила на боротьбу із захворюванням 10 мільярдів доларів. Українські військові кораблі, які повернули з Росії, відремонтують. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Катер «Нікополь» та буксир «Яникапу» доправлять на завод уже цього тижня, а катер «Бердянськ» трохи згодом. Нагадаю, захоплені військові судна передали Україні торік, 18 листопада, за рішенням Міжнародного трибуналу з міжморського права. Їх довелося буксирувати, адже кораблі повернули практично знищеними. Донині їх не відновлювали, бо проводили балістичну експертизу. Екіпажі, 24 моряків, звільнили із російського полону у вересні. 5 людей напередодні постраждали під час пожежі в Дніпрі. Там горів гуртожиток сімейного типу. Одна людина зазнала опіків, решта наковталися диму. Усіх потерпілих доправили до лікарень, їхній стан середньо тяжкий. Пожежники приборкали полум'я менше, ніж за 15 хвилин. 40 людей евакуювали. Причину займання наразі встановлюють. Було встановлено, що горить квартира на 6-му поверсі 9-поверхового будинку. Площа пожежі склала 12 квадратних метрів. Під час пожежі було врятовано 10 чоловік за допомогою апаратів на стисненому повітрі та 30 чоловік було евакуйовано. На Волині вирізали живописний Олицький тунель, який утворили столітні ясени та тополі. Півтисячі віковічних дерев уздовж дороги, яку проклав ще останній представник княжого роду Радзивілів, пішли на дрова. Обабіч історичного шляху, викладеного трилінкою, нині самі пеньки. Хто та навіщо знищив природне диво, дізнавалася Сніжана Сидорук. Це похоже на ясени. Скільки йому може бути і більше 100 років. Пеньки замість столітніх тополь і ясенів. Так нині виглядає знаменита радзивілівська трилінка. А ще донедавна обабіч дороги росли вікові дерева. Своїми розлогими кронами вони утворювали мальовничий природній тунель. Тож шлях був справжньою туристичною принадою. Олика – це один із тих об'єктів, куди ми пропонуємо туристам поїхати. Вони були захоплені і самі ж висловлювали думку, що це в майбутньому стане таким суперником Клевенського тунелю. Тепер же Олицький тунель можна побачити лише на світлинах. Отут уже тунель. Оце Вілігурського, це велоклубу. Були місця, де справді дерева дуже гармонійно верховіттям з'єднувалися. Пані Валентина, краєзнавець, розповідає, цей старий шлях до Олики у 1937-38 роках проклав Януш Радзивіл, останній із власників тутешнього замку. Дорога унікальна, бо викладена бетонними шестигранниками так званою трилінкою. Вони захищали цю дорогу від переметів, вони захищали подорожуючих від палючого сонця, яке тут, бачите, на відкритому просторі. А тепер просто змарнували те, що служити могло ще і привабливістю для Олики. Трилінка тракт не широкий, побудували його із розрахунку на карету Радзивіла. Автомобілі тут заледве розминаються. Водії кажуть, останніми роками дорогу їздити стало небезпечно. Мені часто доводиться їздити. Тут були дуже аварійні дерева. От, і трохлі були. Дорога до Олики пролягає територією Дідичівської сільради. Її очільниця запевняє, зрізати дерева просили люди. Скаржилися, аварійні дерева падали. Їм вже там по 100 років. Це не культурний, не ботанічний заказник, абсолютно нічого не було. Просто дорога. Рішення зрізати дерева ухвалили в облдержадміністрації. Саме на її балансі дорога Олика-Личани, що у Ківерцівському районі. Тож дерева спиляли комунальники. Фактично буде полотно відновлюватися, відповідно, треба почистити обочини. А відповідно до норм ДСТУ, порядка 9 метрів від кромки дороги до стовбура має бути вільних. Загалом комунальники зрізали майже 500 дерев на 5 кілометрах історичного тракту. Капітально відремонтувати цей шлях планують наступного року. Обіцяють, що трилінку не закатають асфальтом. Олику хочуть перетворити на потужний туристичний центр Волині. Її перлину родини замок Радзивілів реконструюють. Однак наразі їздити до архітектурної пам'ятки доведеться через ліс пеньків.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. У Калуші на Прикарпатті лісники вирубують сосновий ліс. Кажуть, дерева заражені короїдом. Підпилку вже пустили майже 4 гектари, чим неабияк збурили місцеву громаду. Люди вимагають припинити незаконні вироби. Жанна Дучак з'ясувала всі подробиці. Були черешні, був гліт, все. Все язиком злизали. Дивлячись на суцільні пеньки, Івана Петрівна не може стримати сліз. Каже, їхній мікрорайон Підгірки втратив свою головну окрасу. Майже 4 гектари соснового лісу зрубали за кілька місяців. Якби ви бачили, як приїжджають сюди вліті, діточки граються, школів приводять вчителі дітей сюди. Ви знаєте, мені плакати хочеться. Бо я 50 років тут. Позбулися не тільки окраси, але й головного захисту, кажуть люди. Цей мікрорайон міста постійно затоплює. Минулого року через стихію навіть загинув чоловік. І зараз ця вода із Височанки нас буде топити в два рази більше. Б'ють на сполох і екозахисники. Кажуть, за законом лісники мали дослідити вплив вирубки на довкілля. Чітко вказано, що вирубка дерев більше 1 гектара повинна проводитись оцінка впливу на довкілля. На сьогоднішній день вирізано 4 гектара. Ще 4,5 гектара планують вирізати. Калуш є хімічне виробництво. Цей ліс захищав мікрорайон від викидів Карпатнафтохіму. Масштабні вирубування в Підгірках проводить Калузький лісгосп. На підприємстві пояснюють, так борються зі шкідником короїдом, який уразив тутешні дерева. Всередині насадження втратили свою біологічну стійкість внаслідок дії суворого шкідника та хвороб лісу. Весною був град, вітер, то як називали смерть, чи як, не знаю, пройшов якраз тим районом масиву Підгірки, і дерева знову були поломані, і напроті, я знаю, 1,5-2 місяців почали сухати. От він різко поселяється там на ослаблених деревах. Коріда. Негода минулої весни справді знищила частину лісу, підтверджують селяни. Але разом із сухими рубають і здорові дерева. Ну от як бачите, це позавчора зрізана сосна. Вона абсолютно здорова. Неозброєним оком розпізнати шкідника майже неможливо, переконують фахівці. Адже короїд починає знищувати рослину зверху. Оце є зразок проби дерева. Тоді, коли я брав пробу того дерева, саме ушкодження короїдом і офіостомними грибами було на 25 метрах. Решту, оце все, це було чистеньке. Нині жителі Калушу заблокували роботу лісорубів. Вони погодилися припинити вирубку на 2 місяці, щоб не загострювати конфлікт. А ще готують проект заліснення знищеної території. Тим часом самі селяни звернулися із заявою до прокуратури. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Кропивницькому демобілізований боєць другий рік поспіль годує безплатними обідами безхатченків. Що підштовхнуло його до такої доброчинності, дізналася Олена Бринза. Сергій Шиляєв демобілізувався з армії. Нині він військовий капелан, працює водієм. А зараз поспішає на залізничний вокзал із гарячими стравами, які приготував удома. Суп харчово, це овочі, це рис, звичайно, це гострі такі приправки. Тут курятина, ну, жирочок, все як має бути, як вдома. Дуже смачне, дуже корисне. Ще вихідного вже другий рік Сергій годує безпритульних. Каже, сам знає, що таке нужденність. Майже 20 років тому поїхав підкорювати столицю. Тоді залишився без копійки та поневірявся на вокзалі. Колись я попав в такі обставини, от, і це був мій досвід, через який я пройшов, і це також було якимось поштовхом для того, щоб я почав цим займатися. Це тривога, це зневіра, ти нікому не потрібен. Над місцем, де Сергій роздає безкоштовні обіди, завжди майорить український прапор із підписами бійців і волонтерів. Я з ним 3 десь рочки їздив на фронт як волонтер, капелан. А перед цим я ще був добровольцем на фронті, а перед тим я ще був на Майдані. Тому от якось отак. От. Нині на обіді 10 безпритульних. Сергій не лише годує нужденних, а й переконує їх змінити життя.
Це потрібно для людей, для таких, як ми, малоімущих, малопотребних. Сьогодні душу поїсти, це не кожен дасть, не кожен це. Обіди Сергій влаштовує власним коштом. Інколи допомагають небайдужі містяни. І за час свого волонтерства чоловік переконав уже 3 безхатченків відмовитися від алкоголю та змінюватися, налагоджувати гідне життя. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Потужний буревій ударив по Німеччині. Він приніс сильний вітер та зливи на всю територію України. Залізниця частково припинила рух потягів, а низка аеропортів скасували загалом кількасот рейсів. Також відклали запланований на неділю матч Бундесліги. У Великій Британії вирує шторм Кіара. Вітри швидкістю понад 120 км за годину накрили узбережжя Англії, Уельсу, Шотландії, а також узбережжя Північної Франції. Надзвичайники застерігають про загрозу підтоплення через високі хвилі. В окремих британських містах залізничні компанії скоротили кількість потягів і знизили швидкість руху. Через сильний попутний вітер літак компанії British Airways побив рекорд до звукової швидкості. Він долетів з Нью-Йорка до Лондона за 4 години 56 хвилин. Натомість час зворотних перельотів збільшився на 2 години. У Канаді триває видовищний чемпіонат із фрірайдингу. Десятки відчайдухів ризикнули спуститися неторканими гірськими схилами у Британській Колумбії. У заїздах беруть участь лижники і сноубордисти з усього світу – від Швейцарії до Нової Зеландії. Такі змагання в холодний сезон влаштовують у різних куточках світу. Наступний етап чемпіонату відбудеться на мальовничих схилах Андорри. У Лос-Анджелесі вручили найпрестижнішу премію у світі кіно – Оскара. Найкращим фільмом, за версією Американської кіноакадемії, стала стрічка південнокорейського автора Пон Джун-хо «Паразити». Окрім цього, вона зібрала статуетки за найкращу режисуру, оригінальний сценарій, а також визнана найкращою іноземною кінокартиною. Премію за акторську роботу здобув Хоакін Фенікс, фільм «Джокер». Найкраща актриса Рене Зелвегер за стрічку «Джуді». Бред Піт дістав статуетку як найкращий актор другого плану за роль у фільмі «Одного разу в Голлівуді». Найкращою актрисою другого плану стала Лора Дерн за стрічку «Шлюбна історія». Найкращим анімаційним фільмом визнано останню, 4-ту частину історії іграшок. Драма 1917 отримала статуетки за найкращу операторську роботу, монтаж і звук. Я трохи спантеличений, я не з тих, хто любить озиратися назад, але ця подія змусила мене таке зробити. І я згадаю всіх моїх друзів, які допомогли мені зробити перший кадр, усіх чудових людей, кого я зустрів на своєму шляху сюди. Одного разу в Голлівуді, чи не так, це все задля моїх дітей, які привносять кольори у все, що я роблю. Обожнюю вас, дякую. У Венеції стартував щорічний карнавал. На вулиці вийшли десятки людей в історичних костюмах, барвистих масках і головних уборах. Цьогорічна тема свята – гра, любов і безумство. У програмі концерти, конкурс на найкраще вбрання, традиційний політ ангела на площі Сан-Марко. За словами організаторів, цьогоріч туристів у місті на воді на чверть менше через рекордний потоп, що накрив Венецію торік у листопаді. Карнавал триватиме 2 тижні і завершиться напередодні 40-денного посту до Великодня. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.